ці жахливі звуки. Вони псують нам настрій, вони заважають нам спати, але ми навіть подумати не могли, що храпуну вони заважають жити. Храп – це сигналізація. Храп – це предупреждення, це крик о помощі. Пацієнт ночі в безсознательному стані не може сказати, що мені плохо. Чоловік не може сказати, що я задихаюсь. Помогіть, спасіть, розбудіть мене, я погибаю. Хто б міг подумати, невинне хропіння – це тиха, безболісна смерть. Що відбувається в момент храпа? Вібрація глотки, полузакриття, а потім повне закриття. І виникає апноя. Тобто храп – це прелюдія, а потім відсутствие дихання, тому що глотка спалась. Коли храп затихає, не поспішайте зітхати з полегшенням. Вашому хропуну, можливо, навпаки, набагато гірше, адже він не просто перестав хропіти, він перестав дихати. Получається 4-5 часов відсутствие дихання. Отсюда. Повреждается от гипоксии мозг. Инсульты, инфаркты чаще всего под утро, в 5-6 утра. Почему? Падає кислород, вимивається, і під утро він ніякий. Через поганий сон та хропіння в людини починаються не тільки різноманітні хвороби, але й труднощі в особистому житті. Це і фінансові проблеми, і навіть проблеми в інтимній сфері. Отсюда появляються мігрені, отсюда появляється депресія, отсюда імпотенція, отсюда артеріальна гіпертензія, високий сахар, холестерин високий. Накопление лишнего веса. Люди годами занимаются, десятилетиями, различными диетами, издевательствами над собой, физическими упражнениями, но потом снова ночью раз и вес набирается. Думаю, ви вже зрозуміли, храп – це не просто дискомфорт, це реальна загроза для життя. Тож не зволікайте, негайно зверніться по допомогу спеціалістів до лабораторії сну. Жорстко взяться за себе, алкоголь категорично ограничити, переїдання після 19 прекратити, починати висипатися в 10 часов, ложитися в 6 підйом, сходити в басейн 3 рази в неділю. Серед іншого хропіння лікують так званою CPAP-терапією. Вона не дає глотці закритись під час сну і дозволяє вільно дихати протягом усіх. Її ночі. На хворого одягається спеціальна маска, під тиском подається повітря. Спати з таким приладом потрібно до повного видужання. Коли наступає момент через рік з контрольного іспитання, ні апноя, ні центральне апноя, пацієнт знімає маску і спокійно йде без маски спати. Тобто привикання немає, це не наркотик, це не хімія. Но наркотичне удовольствие від сна я гарантую. Не закривайте очі на свої проблеми та проблеми своїх близьких. Окрім вас, допомогти їм ніхто не зможе. Будьте відповідальними.